Вдова загиблого на Східному фронті військовослужбовця Івана Стасюка на Славутському цвинтарі тепер відвідує дві могили. Одну – бійця, тіло якого видали в Хмельницькому морзі за тіло її чоловіка. Другу – могилу її чоловіка, тіло якого дотепер лежало в Житомирському морзі, і яке вдалося ідентифікувати за експертизою ДНК, розповідає Марина. Це нам дуже важливо було, що мені, що дітям нашим, що батькам його. Тобто забрати наше рідне, наше дороге і привезти просто додому поховати. Люблю вас. Це одне з останніх відео, які 33-річний Іван Стасюк записав своїй дружині та двом маленьким донькам із фронту. За недовгий час він, водій штурмової бригади, загинув, розповідає Марина. Він працював на евакуаційному шляху, він вивозив хлопців з поля боя, він підвозив, міняв хлопців, підвозив боєприпаси, продукти, евакуював 300-х, 200-х. І на момент загибелі він також був за кермом. Він вивозив поранених хлопців з поля боя, і в машину прилетіла російська ракета. Марина каже, нікому не побажає двічі ховати кохану людину, як випало на її долю. Перший раз рідні прощалися з Іваном у листопаді 23-го. Як з'ясувалося згодом, це був не її чоловік. Труна була закрита, тіло було дуже понівечене, воно було згорівше. Через декілька днів після похорон до мене приїхали родичі з Житомира з новинами, що, скоріше всього, я не того поховала. За її словами, 28 жовтня поблизу Хромового загинули 16 військовослужбовців, серед яких був Іван Стасюк та Роман Богодвит. Саме його родичі зв'язалися з Мариною, бо шукали тіло Романа. Брат і сестра цього Богодвида Романа. Вони до мене приїхали, вони мене поставили до відома, вони мене знайшли. Вони також весь час приймали участь в ділі. Буквально сьогодні вони дізналися, що є співпадіння, що їхнє тіло лежить в Дніпропетровському морзі. Марина каже, вони їздили в Житомир на впізнання тіла її чоловіка. Я дивилась на лице, я по лиці його впізнати не могла. Тобто я не знаю, чи це мій мозок так спрацював, щоб я просто не здуріла. У нього були особисті речі, це був ланцюжок з хрестиком, наші кольця обручальні і часи, мій подарунок для нього. За словами Марини, родичі чоловіка здали матеріали для експертизи ДНК, чекали результатів, і коли ті співпали, забрали тіло Івана та поховали вдруге, недалеко від могили досі невпізнаного бійця. У цій могилі лежить невідомий захисник України, тому що все, що про нього відомо, це те, що він у жовтні минулого року загинув у напрямку Часів-Яр-Хромове, і що в нього третя група крові. Марина каже, при загиблому в Хмельницькому морзі не було ніяких особистих речей. У базі даних його поки ніхто не шукає. Немає співпадінь ДНК, та вона активно сприяє пошукам. Я знаю, що це таке. 3 місяці не спати, не їсти, не дихати, не жити. Я просто уявляю, як тим батькам. Це просто, Боже, це жах просто. Я не думаю, що це людина сирота, чи, я впевнена, що в нього все-таки є якісь родичі. Вдова каже, її чоловік не прослужив на фронті навіть півроку і загинув у віці 33 років. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.